Вчора Володимир Зеленський приїхав у Хмельницьк із дводенним робочим візитом. Прогулявся центральною вулицею Проскурівської, а потім зайшов у кафе. Це фото потім з'явилося на офіційній фейсбук-сторінці Офісу президента. На ньому Володимир Зеленський, голова його офісу Андрій Єрмак, його перший заступник Сергій Трофимов, голова Хмельницької ОДА Дмитро Габінет і мер Олександр Семчишин. На задньому плані видно головного санітарного лікаря Віктора Ляшка. Всі без масок, в руках президента чашка з кавою. Сидять вони не на терасі, а в приміщенні кафе, що заборонено правилами карантину. Я готовий віддати штраф, якщо я щось порушу, вода. Ну, мені сказали, запросили, я зайшов, все там перевірив. Головний санітарний лікар Віктор Ляшко сьогодні пояснює, зайшли з перевіркою. Ми вчора йшли по вулиці, хотіли взяти кави до себе. Ресторатори, як і інші бізнес, хочуть відкритись раніше. Вони звернулись до нас, кажуть, дивіться, ми вже готові виконувати ваші норми, які ви опублікували. Ми просто зайшли перевірити. Ви подивіться, було все дотримано так, як прописано в наших нормах. Я сидів подалі, контролював. Зверху. Да. А це кав'ярня «Лемур». Всередині приміщення порожньо. Відвідувачі приходять, роблять замовлення і виходять з ним на вулицю. Ну, ви ж тільки що були, ви бачили, да, що відвідувачі можуть зробити замовлення, але у закладі поки не дозволяємо сидіти, тому що чекаємо з нетерпінням 5 числа для того, щоб могли наших гостей пригощати в закладі. В такому разі, чому вчора у вас пан президент разом з мером і санітарним лікарем повертав у середині кафе? По-перше, для нас у всіх, я думаю, так як і для вас, це був сюрприз, приємний сюрприз. І от як би ви от вчинили на нашому місці, що ви вигнали би? Тому що для нас це, по-перше, приємно. Чому саме наш заклад вибрали? Тому що ж багато закладів є. Ось тому ось так. З іншого боку, виходить, що карантин не для всіх, президента і мера це не стосується? Ви знаєте, я думаю, що ви можете це питання задати президенту або його команді, і вони вам так само дадуть відповідь. Хмельницький міський голова Олександр Семчишин коментує вчорашнє відвідування кафе так. Один з власників чи власник запросив безпосередньо прийти подивитися, наскільки кав'ярня реально готова до відкриття з 5 червня, як дотримуються карантинні норми, наявність там дозаторів, відстаней і так далі. Власне, зайшли, подивилися, поспілкувалися, зайшли в масках насправді. Звичайно, що коли вже пригощали кавою, то маски зняли, тому що пити каву чи будь-який інший напій в масці, в принципі, природньо неможливо. От і все. Про відповідальність за порушення додає. Знаю, що є велика кількість звернень до правоохоронних органів. Правоохоронні органи дійсно повноважні карати порушників карантину згідно постанови Кабміну і статті 44-3 Кодексу про адміністративні правопорушення. Якщо, скажімо так, наш спільний візит буде визнаний як таким, що порушує правила карантину, то справедливо буде скласти на кожного протокол про адмінправопорушення і його заплатити. Ну, але то справа правоохоронців. Відповідати за порушення правил карантину мають як відвідувачі, так і власники закладу, каже юрист Ігор Коліушко. Тут можна розглядати притягнення до адміністративної відповідальності і керівників чи власників цього закладу громадського харчування, і, в принципі, і самих відвідувачів. Тому що обов'язок в громадському місці, тобто в приміщенні, перебувати в масці до сих пір ще не скасований у нас. Нагадаю, уряд України поки що забороняє закладам громадського харчування приймати відвідувачів у приміщеннях. Дозволено тільки літнім майданчикам. За одним столом може сидіти не більше 4 відвідувачів. Штраф за порушення карантину становить від 17 до 34 тисяч гривень для громадян і від 34 до 170 тисяч для посадових осіб. Віктор Пономарьов, Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.